Контррозвідка СБУ затримала керівника одного з відділів Хмельницької міськради, який, за їхньою версією, працював на ФСБ Росії. Про це повідомила Служба безпеки України у своєму телеграм-каналі. Інформацію прокоментував Суспільному хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Цей чоловік працював там 14 років в міськраді в управлінні соціального захисту. Цього персонажа ми підсвітили ще десь трошечки раніше. Він деколи говорив ті речі, які викликали певні сумніви. Ну і Служба безпеки по ньому працювала, затримали на гарячому. Там, звичайно, що триває слідство. Велика частина інформації зливалась, пов'язана з військовими. Були спроби знайти, де ми впівдрони безпосередньо збираємо, як ми це робимо. Там всі мої сторінки моніторилися, скидалися. Багатьох інших людей, особливо військових. Зараз там розглядається варіант довічного ув'язнення. Що ми зараз обов'язково зробимо? Бо тут проблема в тому, що людина мала доступ до особливої інформації. Ми зараз, маючи поліграф, вже сертифікований, ми всіх тих, хто має доступ до баз, обов'язково, переконливо попросимо пройти поліграф разом з Службою безпеки. І, ну, звичайно, що якщо люди відмовляться пройти, тоді, я думаю, що з ними будуть працювати вже по-іншому і в інший спосіб. За даними Служби безпеки України, росіяни планували використати інформацію, надану затриманим, для підготовки ракетних ударів, а також можливих диверсій і терактів.